На війні загинув мешканець села Прилуцьке Луцької громади 37-річний Іван Притолюк. Він був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду гранатометника. Солдат Іван Притолюк поліг 26 січня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області.